адвокат, старший партнер адвокатського об'єднання «Жованник і партнер» Євген Гілін. Прошу привітати. Дякую. Дякую, шановні колеги. Дуже радий виступати перед вами, тим більше в своїй альма-матер. Я закінчував юридичну академію. Тим більше на цій сцені. Колись на цій сцені я танцював і співав в складі команди КВН. Буду радий заспівати сьогодні для вас. До речі, сьогодні свято, сьогодні день поцілунків. Бачите, нас академія вітає великим банером за вашими спинами. Вітаємо зі святом. Якщо у кого буде бажання поцілувати, зробимо брендболу. Буду чекати дівчат, по всякому випадку. Тема моя не така весела, як сьогоднішнє свято, але досить актуальна і цікава. Це обґрунтування ризиків за статтею 177 у практиці Європейського суду. Почну з конструкції статті 177. Всі знають, вона поділяється на дві частини. Перша частина визначає мету і, зокрема, ризики, ризики, яким необхідно запобігти шляхом обрання того чи іншого запобіжного заходу. Я їх не буду перераховувати, хоча, мабуть, потрібно. Не всім видно нижню частину цього слайду. Переховування від органів, знищення, приховування, спотворення доказів, незаконний вплив на учасників кримінального провадження, перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином і вчинення іншого кримінального правопорушення або продовження вчинення кримінального правопорушення, в якому особа підозрюється. Друга частина визначає підстави застосування запобіжних заходів. Наявність обґрунтованої підозри, і, зокрема, наявність ризиків, які дають достатні підстави вважати, що необхідно застосувати той чи інший захід, запобіжний захід. Пропоную зупинитися на цьому понятті «достатність підстав слідчому судді суду вважати». В цьому ракурсі пропоную визначитися з першим питанням, який стандарт оцінки доказів, які свідчать про обґрунтованість ризиків за статтею 177. Верховний суд в останній своїй практиці, це, до речі, дуже цікава справа, хоча розглянута вона була Верховним судом як судом першої інстанції, ця справа була за позовом судді Дніпровського суду міста Києва про скасування рішення Вищої ради юстиції про звільнення у зв'язку з порушенням присяги судді. Верховний суд в своїй справі 18-18 року зазначив, що слідчий суддя під час розгляду клопотання про обрання щодо підозри на біжу заходу, наділений повноваженням тлумачити закон, оцінювати факти та докази. Судді повинні мати необмежену свободу щодо необережного розгляду справ відповідно до законодавства та власного розуміння фактів і оцінювання доказів. Обмеження суду в цьому свідчитиме про порушення статті 6 конвенції. Хоча в цій справі Верховний суд міг би і не вдаватися в оцінювання доказів, там мова йшла про те, як слідчий суддя позивається цією справою, розглядав клопотання органу досудового розслідування щодо осіб, які приймали активну участь в масових заворушеннях 19 січня 2014 року. І не дивлячись на політичний контекст, до речі, Верховний суд скасував рішення Вищої ради юстиції і визнав його незаконним щодо звільнення цього суду. Але, роблячи такі ствердження щодо необмеженої свободи, моя особиста думка, Верховний суд мав би бути більш обережним, оскільки практика Верховного Європейського суду, вона є дещо інша. Європейський суд стверджує, що при оцінці доказів і встановленні фактів у суду є прерогатива, і саме суду належить визначити доказову цінність наданих документів. Кожен слайд підкріплений не лише рішеннями Європейського суду і посланням ці рішення, але й електронними ссылками на ці рішення, тому буду радий поділитися цим документом. Але разом із цим Європейський суд встановлює певні стандарти в оцінюванні цих доказів, в оцінюванні цих ризиків. І перший основний принцип, який застосовує в багатьох своїх рішеннях, це вже досить така велика практика, це принцип поза розумним судом. Я тут трошки відхилюся, я дуже вдячний тим нашій судовій системі, що ми взагалі застосовуємо Європейську конвенцію. В нашій компанії було кілька вдалих кейсів в прибалтійських країнах, і от я кажу, там 90% це ворожий настрій щодо практики Європейського суду щодо конвенції. В нашій країні, дякую нашим суддям, Європейська конвенція застосовується і застосовується практика Європейського суду. Хоча мені здавалося, що, наприклад, Латвія, вона ближче до Європи, ніж Україна, але я вам кажу, що Україна ближче все ж таки в цьому році. Латвія в Європі. До стандартів Європи. Так, так.
Ті рішення, які я тут наводжу, це, зокрема, ті рішення, в яких ви можете побачити розкриття цього принципу оцінювання доказів, принципу поза розумним сумнівом. В рішенні СПЛ у справі Кобець проти України 2008 року суд означає, що стандарти доказування поза розумним сумнівом передбачають, що доведення має випливати із сукупності ознак чи неспотворених презумпцій, достатньо, по-перше, чітких, по-друге, вагомих і узгоджених між собою. І розкриваючи складові стандарти доказування поза розумним сумнівом, Європейський суд встановлює, що це перша вимога щодо можливості перевірити джерело доказів, друга вимога щодо достатності доказів, і третя вимога – вимога об'єктивної узгодженості доказів. По-перше, вимога щодо можливості перевірити джерело доказів. В багатьох рішеннях, Мостовський проти Нідерландів, Заїді проти Франції, суд завжди визнавав порушення підпункту Д пункту 3 статті 6 Європейської конвенції, де судові вироки базувалися на свідченні анонімних свідків. Проте у тих справах, яких анонімним свідком був полісмен, це визнавалося допустимим доказом, і суд приймав такі докази, не дивлячись на анонімність такого свідка. Що стосується вимоги достатності доказів, оцінюючи докази у аспекті достатності, Європейський суд за одних обставин визнає їх достатніми для підтвердження скарги заявника про порушення його прав, наприклад, та ж справа Кобець проти України, або доводів уряду про обґрунтованість засобних заходів запобіжних заходів, це функція проти Чехії, або визнає недостатніми ці докази, це численна практика Європейського суду, коли визнається неприйнятними скарги заявників. Вимога об'єктивної узгодженості доказів не так цікаво, оскільки тут суд означає, що якщо виникають сумніви в достовірності певного джерела, то такі докази мають бути підтверджені, такі обставини, такі факти мають бути підтверджені доказами з іншого джерела. І от докази з різних джерел вони мають узгоджуватись між собою. Скільки недатованих документів зазначає Європейський суд в справі Ісаєва проти Російської Федерації, Юсупова проти Російської Федерації, Базаєва проти Російської Федерації, вона там знизу наведена. Кілька недатованих документів, на які ґрунтуються вимоги цього документу, не відповідають іншим доказам, наданим до матеріалу справи. Ніякого пояснення не було надано ні стосовно того, чому такі важливі документи не були відкриті раніше, ні чому додані заяви льотчиків суперечать їхнім же показанням, які вони дали раніше. Незрозуміло, чому цей документ, який побачив світ у травні 2004 року, був переданий суду і другій стороні лише в жовтні 2004 року. Хоча тут і невеликий термін, да, з травня по жовтень, але суд сказав, що він до таких доказів буде ставитися обережно. Що стосується узгодженості доказів, я сказав, що зараз заперечую проти того, щоб така узгодженість була інспірована органами досудового розслідування, органами державного виконавчого. Наприклад, суд вважає, в одній з цих справ він зазначає, що суд вважає дивовижним той факт, що через 2 роки після події заявник ЄС дали досить докладні показання, які, на думку слідчого, не містили ніяких розбіжностей або суперечливих моментів. Такий ступень узгодженості між показаннями заявника і співобвинуваченого в його справі дають підстави для підозри, що їхнє пояснення було ретельно скоординовано. Проте національні суди вважали такі детальні показання незаперечним доказом їхньої достовірності і використали їх як підставу для визнання заявника винним у вчиненні злочину. Так що, шановні колеги, якщо буде така нагода у вас зробити зауваження в стороні обвинувачення щодо узгодженості деяких показань, можете спиратися на це рішення, і тут Європейський суд він встановив певний стандарт оцінювання таких доказів. Підстави застосування запобіжних заходів у різних державах є різними, але посилаючись на аналіз, який провів Європейський суд у справі Бузаджі проти Республіки Молдова, він проаналізував національне законодавство 31 країни Ради Європи, при цьому, що на сьогодні час їх там 47, да? Наша Україна вона передбачає всі ризики, які взагалі існують на території Європи. Є такі країни, яких достатньо лише обґрунтований підозрюваний у вчиненні злочину. До речі, до них відносяться і Швейцарія, і Болгарія, і Італія. Це 5 країн-учасниць. А в решті країн поряд з обґрунтованістю підозри необхідно доводити переховування від органів досудового розслідування, вчинення іншого кримінального порушення, ризик перешкоджання здійснення правосуддю або ризик продовження кримінального правопорушення, у якому підозрюється обвинувачується особа.
Отака статистика щодо національної законодавства. Ризик переховування від органів досудового розслідування. Суд в рішенні Євгенгусів проти Росії зазначає, що сам факт оголошення особи в розшук не означає, що людина переховується. Важливим фактором в оцінці ризику переховування є фактична поведінка підозрюваного, а не його формальний статус як особи, яка знаходиться в розшуку. До речі, в цілому, в цілій низці своїх рішень Європейський суд саме посилається на необхідність встановлення конкретних фактів, конкретних доказів, якими суд обґрунтовує ті чи інші свої прийняті рішення. Поділяючи особливу увагу ризику того, що людина може сховатися, слід ураховувати, суд зазначає особисті якості людини, його або її моральні якості, наявність майна і зв'язків в країні, в якій він або вона притягується до відповідальності, а також міжнародні контакти цієї особи, це рішення Номерстер проти Франції, проти Австрії, побачте, параграф 10. Загрозу переховування обвинуваченого не можна оцінювати виключно на підставі суворості можливого покарання. Її слід оцінювати з посиланням на низку інших доречних чинників, які можуть або підтвердити наявність загрози переховування, або показати, що така загроза є настільки незначною, що вона не може обґрунтувати тримання під вартою до завершення судового процесу. Ризик переховування слід оцінювати у світлі чинників, які стосуються характеру особи. Суд зазначає, що це її моральні якості, місце проживання, род занять, майно, сімейні зв'язки та усіх видів зв'язків з країною, в якій відбувається притягнення особи до відповідальності. Очікування суворого покарання та вага доказів, суд вказує, він є важливим, він є доречним, але він не є вирішальним. І мають враховуватися поряд із цим інші гарантії щодо страхування від ризику переховування від органу судового розслідування. Євген, я перепрошую, 2 хвилини. Дякую. При оцінці ризику переховування правосуддя можу братися до уваги поряд з іншими обставинами того, що особа ухилялася від правоохоронних органів, значається в рішенні пунктів проти Чехії. І суд в цій справі визнав достатні мотивування чеських судів, які прийняли рішення, що ця особа вона переховувалася від правоохоронних органів Німеччини. Також суд зазначає, що лише поведінка співобвинуваченого не може бути підставою для обвинення суб'єкту. Тобто, коли співобвинувачений втік, а ваш клієнт залишається вашим клієнтом і заходиться на території держави, то це не може бути єдиною підставою для обрання запобіжного заходу. Це зазначається в рішенні Мамедова проти Росії. На оцінку можливого ризику переховування правоохоронних органів може впливати інформація про те, що особа терміново збуває житло, в якому вона тривалий час проживала, закриває рахунки в банках, придбаває валюту там і таке інше. Про загрозу перешкоджання обвинуваченим належному ходу провадження не можна посилатися абстрактно, і суд зазначає, що її слід підтверджувати фактичними доказами. В справі Тараненко проти Росії, також цікава справа, національні суди спиралися на тяжкість пред'явленого обвинувачення, як на основний аргумент при оцінці потенційної можливості заявника. І суд зазначає, що уряд не запропонував жодного факту чи аргументу, що може перекладати суд прийти до іншого висновку в цій справі. Вони не вказують ні на одну рису особистості або аспект поведінки, які виправдовували її висновок про те, що вона здатна на це. Відсутність судимості, раніше наявність постійного місця проживання та інші обставини життя особи, вони були прийняті як такі факти, які вказують на необхідність стосування інших заходів, більш м'яких. Я також можу в своєму доповіді низку рішень Європейського суду, які можуть бути цікавими в аспекті оцінювання ризиків. Дякую за увагу.